ефірі програма «Про важливе», і сьогодні у нас в гостях директор, художній керівник Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка Борис Репка. Вітаю вас. Вітаю вас. Отож, будемо говорити сьогодні про театральні вечори. Власне, знаємо, що вони стартували цього тижня і тривають. Розкажіть вже, вкотре вони відбуваються в нашому місті, взагалі про історію цього, скажімо, фестивалю. Це у нас 16-й фестиваль тернопільських театральних вечорів, який започаткував наш колишній директор Михайло Якубович Форгель. Тобто це була його ідея. Він походить з села, народився Михайло Якубович в тому ж селі, що і Лесь Курбас. Тобто це його, ну, це його якби таке генетичне дерево, якщо говорити про те село і, власне, цей край, який нам дав такого славно звісного режисера і такого громадського діяча Леся Курбаса. Тому саме 16-й фестиваль, започаткований Михайлом Якубовичем, сьогодні ми проводимо в складних умовах, звісно, тому що не таке фінансування, як було колись, тому що колись фестиваль фінансувався з коштів Міністерства культури. На сьогоднішній день ми фінансуємося тільки з обласного бюджету. Є невеликі кошти, нам виділила і обласна адміністрація, обласна рада. Особливо вдячні міському голові Сергію Надалу, тому що ми не є в його юрисдикції, але все-таки кожного року, так і цього року, пан Сергій і міська рада нам виділила також невеликі кошти, але ті, які нам дають можливість, власне, цей фестиваль провести. І фестиваль проводимо з 16 по 23 вересня. Фестиваль цікавий і складний разом з тим, тому що основна ж мета фестивалю, щоб ми віднайшли тих дебютантів. Дебютантів-режисерів, дебютантів-художників, дебютантів-сценографів, костюмерів і разом з тим акторів. Ну, головна ціль – це таки режисура, тому що Лесь Курбас був режисер. І от поєднати оцей баланс, щоб глядач прийшов і подивився на щось цікаве, і разом з тим відмітити і знайти оцього дебютанта, це дуже складно. Бо часто, густо, дебют молодого режисера, чи він, вистава сама може бути досить такою складною і нецікавою, і тому не буде глядача. Тому ми оцей баланс витримуємо, щоб було. Було і, скажімо, віднайти цього дебютанта, якого ми шукаємо, і виконати цю ціль, яку має в собі фестиваль, і разом з тим забезпечити продукцію, як кажуть, театральної, мистецької продукції нашого глядача, щоб вони побачили кожен на свій вибір те, що можемо ми представити. І тому під час фестивалю кожен побачить і може прийти на драму, скажімо, трагедійне, яке відбулося 16-го на відкриття «Ножі в курях», скажімо, така інтригуюча назва і інтригуючий театр. Не випадково театр саме Леся Курбаса, і традиційно Львівський театр академічний Леся Курбаса розпочинає і цього року наш фестиваль. І це стало традицією, і ми думаємо це витримати, бо він є цікавий, цей театр. Він інтригуючий, і як настановляв Лесь Курбас, що треба шукати новизни в українському театрі, цей театр якраз новизну до нашого фестивалю додає. Скажімо, в понеділок ми грали виставу «Кафе Республіка», це Київський театр. Ми знайшли цього молодого автора і хотіли би його побачити, і ми його побачили. Саме це його драматургія Богдан Гнатюк, який зараз так успішно пише свої п'єси. І оцю свою п'єсу «Кафе Республіка», яка була представлена в понеділок, вона була досить такою цікавою. Ця сама вистава вже 18-го, вівторок, «Скупий», Хмельницький театр. Також вони до нас приїжджають також традиційно. Ми побачили цікаву пластику і костюми. Тобто вишукуємо, щоб кожного дня знайти щось цікавого, таке, щоб відмітити і знайти дебютанта, якому ми дали би поштовх в дальніше життя, в творче життя. Так, скажімо, нам, Тернопільського театру, завдячує дотепер відомий режисер Павлюк, який в нас, на нашому першому фестивалі отримав це гран-прі. І він до сьогоднішнього дня нам дякує Тернополі, і ми дали йому от перші кроки
поштовх цей до режисури. І так кожного дня щось нове ми хочемо бачити. Скажімо, яка цікава вистава буде 22-го суботу, «Джалапіта», ось одна назва. Драматург, лауреат Шевченківської премії Авдіївського. Тобто це щось має бути цікаве. Тим паче ми знаємо, що це досить цікава пластика в цій виставі. Ну і на завершення, звісно, Марія Заньковецька, вони запрошені як гості. Також це традиційно Національний театр, наш старший брат. І цікаво це тим, що на сцену вийде голова журі нашого фестивалю і народний артист України, лауреат Шевченківської премії Федір Стригун. Тобто ми хочемо ще його бачити як голову журі, і разом з тим хочемо побачити його на сцені у цій виставі, в його виставі, в його режисурі Марія Заньковецька. Власне, от ви вже згадували, що багато дебютантів, так? Вже другий рік поспіль, якщо не помиляюся, фестиваль носить назву «Театральні вечори дебют». Чому, власне, от останні два роки, як було до того? До того це був дебют режисури. І ми побачили, яку найбільшу проблему. Дуже мало сьогодні режисерів-дебютантів, таких режисерів, які могли би представити свої вистави і на яких би пішов глядач. Тобто ми хочемо, я ж говорю про цей баланс, ми хочемо, щоб і глядач був, і бо вони ж люди ж платять гроші, якби там не було. І це, ну, скажімо, якщо це не великі кошти, там 80 гривень білет, але все ж таки до нас приходять бюджетники. Це лікарі, це вчителі. І тому хочемо все-таки, щоб ми захотіли так, щоб все-таки був глядач. Бо побачили в попередніх роках, що ну, все складно сьогодні знайти молоду режисуру, яка би була досить такою цікавою. Тобто і ми маємо таку формацію на сьогоднішній день, що все-таки дебют, але дебют актора відмітити, дебют художника, сценографа і разом з тим і режисера. Тоді нам легше знайти в Україні цікаві вистави. І тому оцей дебют ми залишили не випадково, вишукуючи дебютантів у всіх сферах театрального мистецтва. Як актора, як художника, як пластику. Ну, тобто він став більш різноплановим в цій назві, в цьому представленні дебюту. От, власне, про квитки. Знаємо, що ще задовго, навіть до початку фестивалю, на деякі вистави вже було не попасти, скажімо. От так, я про що говорю. Що, от, скажімо, «Ножі в курях», така інтригуюча назва, про що я говорю, про те, що хочеться, щоб були ті фестивальні вистави, які може, вони і є такі однодневними. І таку виставу я і бачу «Ножі в курях». Звісно, глядач на неї, на цю виставу не піде, так як підуть, на, скажімо, у неділю рано Зілля Копала класику. Чи на скажімо, п'єсу «Скупий» Мольєра. Тобто ми маємо цей аншлаги. Але для того, щоб додавати оцієї новизни новітнього театру, театру європейського, такі елементи нам представила саме ця вистава, ми мусимо і запрошувати, і будемо запрошувати такі інтригуючі театри, такі інтригуючі назви і такі вистави. І я думаю, в цьому балансі фестиваль наш буде і є таким, і буде цікавим. І всі верстви, хто що хоче побачити, то він і побачить. Загалом, так. Скільки театрів беруть участь цього року в театральних вечорах? Ну, 7 театрів і театр Марії Заньковецької, вони як запрошені гості, і це вже також традиційно, що вони завжди закривають наш фестиваль. Відмічати Національний театр то трошечки було би так неправильно. Хотіли ми брати участь цього року своєю виставою «Майська ніч». Ну, але свої складності, все-таки це дуже складна постановка. Ми побачили, що ми не встигаємо, тому саме «Майську ніч», прем'єра в нас відбудеться на Покрові. Себто 13-14 жовтня ми її будемо представляти нашому тернопільському глядачу. Власне, цією виставою «Музична комедія». Наш тернопільський глядач дуже любить музичні вистави. І тому ми, власне, через це, для того, щоб знову побачити
глядача на його улюблених, на улюблених виставах, ми таку маємо постановку. Цікава постановка, цікаві балетмейстери ми запросили з Львова, композитор ми запросили, композитор з Києва. Тобто бачимо, що щось в нас вийде досить-досить цікаве. І це буде ця вистава така, така сучасна, сучасна музика, сучасна, сучасні танці, сучасні костюми. Тобто також буде своя інтрига і від нас. Але це вже на 13 жовтня на Покрову. А в театральних вечорах Тернопільський театр? Так, саме цього року ми вирішили не брати участь. Ну і щоб нам, ну звісно, ми хороший театр, щоб нам потім не закидали, якщо нас будуть відмічати. Тобто не треба цього. Я думаю, ми правильно поступили, що ми не беремо участі. Це правильний крок, бо і не хотілося випустити виставу, яка ще поки що не готова. Тобто є багато складностей саме в костюмах. Бо костюми ми не встигли пошити, а вони є досить-досить такими складними і цікавими. Розкажіть, хто буде оцінювати і оцінює вже учасників, хто в журі? У нас в журі незмінний голова журі Федір Стригун. Поки є цей фестиваль, доки він буде, доти Федір Миколайович буде головою журі цього фестивалю. Ну, це глиба українського театру, що можна говорити? Лауреат Шевченківської премії, академік, відомий актор і відомий режисер, тому він буде завжди з нами на цьому фестивалі. Також у журі професор, народний артист України, це наш актор, провідний актор Вячеслав Хім'як, режисер-постановник нашого театру Вячеслав Жила і я. І Олег Петрович Мосійчук, головний режисер, народний артист України. Тобто також незмінне журі, як і кожен рік, 5 членів журі. Крім того, є в нас журналістичне журі. Журналісти сидять у 10-му ряді, і вони мають представити свої номінації. Тобто також ми також хочемо, щоб це було... Ну, така, залишимо таку інтригу. Кого представить на номінації журі, а кого представить журналісти. Це також у нас традиційно, і цього року ми це також залишили. Власне, за якими критеріями, ще розкажіть, оцінюєте, от, наприклад, дебютантів, так? Ну, за режисуру, звісно, це основна є така номінація. Краща жіноча роль, краща чоловіча роль, сценографія, драматургія. Тобто ми беремо все, що є найкраще і що можна найбільше виділити. Тому що ми хочемо знайти тих, які десь, яких, може, не помічають десь в інших театрах, в інших регіонах. І може, так як і попередні роки, комусь дати цей поштовх, щоб про тих сценографів чи тих акторів почули в інших театрах чи режисерів. Наприклад, мені дуже сподобалося от, саме «Кафе Республіка» Богдан Гнатюк з Києва. Це син відомого Анатолія Гнатюка, актора театру Франка. І в нього от, є такий от, потяг писати п'єси. І досить вона от, є цікавою. І чому б не відмітити цього молодого хлопчину, щоб він мав далі наснагу, далі працював і досконалював свою роботу, свою творчість тому. І може, дай Боже, щоб наш Тернопільський фестиваль відкрив молоду талановиту людину. Ще фестиваль триває до 23-го. Вересня до неділі, тому всіх запрошую на фестиваль, всіх запрошую вас в п'ятницю, в суботу, у неділю. І думаю, ви будете задоволені тим, що представляє фестиваль цього року. Ще ж дякую вам за розмову. Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був директор, художній керівник Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка Борис Репка. Це була програма про важливе. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.